предки вірили в легенди старого Львова, історії, що житимуть вічно в місті митців, майстрів і пивоварів. Відчуй смак легенди разом із пивом львівським. Пиво варили у Львові з найдавніших часів, а перша згадка про цех броварів датується 1425 роком. У 15 столітті варіння пива було настільки прибутковою справою, що навколо неї виник справжній чиновницький рекет. Рурмайстер або міський чиновник, який відповідав за водогінну систему міста, дізнавшись, що в тому чи іншому районі варять пиво, перекривав водогін, мотивуючи це будь-якою технічною причиною, і відновлював водопостачання лише після того, як відчував у кишені дзвінку монету. Бочка пива була у ті часи найкращим подарунком для можновладців. Ось документ, датований 1515 роком. Купили бочку доброго пива і відіслали з найнятим візником архієпископові Примасові Угнєзну і колишньому великому канцлеру Леському. Так само і руському воєводі Оттонові Сходича подарували бочку пива за півкопи грошей. Та що там казати, ще в радянські часи ті, хто їздив відрядження до Москви або Києва, обов'язково брали з собою декілька пляшок львівського пива як найкращий подарунок для столичних часів. У 15 столітті пивоваріння набирає у Львові великих розмахів. Вже 1533 року ані міські власті, ані королівські намісники не можуть дати собі ради з появою численних нових броварень, що змушує втрутитись самого короля і видати указ, який регламентує пивоваріння у місті. З 1543 року вже існував звичай, що кожен власник дому у місті міг вільно варити пиво на продаж, однак було застереження, що відбуватися це має по черзі. І наступний доти не має права продавати свого пива, доки свого не продав попередній. Львівське пиво вже тоді було надзвичайної якості. Його везли кіньми до Баварії 6 тижнів, і воно не псувалося. Планка якості трималася високо. І з 1607 року львівські пивовари або солодівники склали спеціальну присягу із свого ремесла. І ось її текст. На солод іншого збіжжя від міщан, крім пшениці, не прийматиму. Солодів гулящим людям, крім міщан, не робитиму, ані горілчаних солодів у пиво не мішатиму. Солод справедливо робитиму і віддаватиму у ремеслі своєму всіляку вірність і пильність виявляти. Магістрату про справу пивоваріння у Львові мала три мети. По-перше, забезпечити громадянам заробіток і прибутки. По-друге, перешкодити завезенню чужого пива. І по-третє, забезпечити громаду міста добрим, здоровим. З 17 століття місто проводило політику протекціонізму щодо власних виробників пива. 1684 року у Львові було визначено лише 4 кам'яниці, де можна було шинкувати привезеним пивом. Всі інші шинкарі зобов'язані були брати пиво лише на місцевих броварнях. У
У другій половині 17 століття граф Станіслав Потоцький видає свій указ, згідно з яким осідлим на його землях ченцям-єзуїтам передається у власність ділянка землі із побажанням вибудувати на ній броварню, щоб пиво варити своє і добре. Таким чином, 1715 року на Клепарові з'являється перше в Україні промислове броварське підприємство. Найкраща вода з місцевих артезіанських свердловин, якісні хміль та солод з ячменю найвищого ґатунку у поєднанні з високою культурою виробництва дали закономірний результат. Невдовзі пивоварня стала одним з трьох найпотужніших виробників пива у цілій Австро-Угорській імперії і незмінним атрибутом банкетних столів тодішньої знаті. Не забувала броварня і про меценатську діяльність. Збереглися документи, що із властивою для монахів докладністю свідчать про перерахунки чималих коштів на єзуїтський колегіум у Львові та його бібліотеку. Наприкінці ХХ століття для львівської пивоварні настали нові часи. Знос старого обладнання, перебої з постачанням сировини та інші проблеми вимагали нових кардинальних рішень. І ось у серпні 1999 року було підписано договір із знаменитою скандинавською компанією Baltic Beverages Holding, яка до цього часу вклала у львівську пивоварню вже понад 20 мільйонів доларів. Завдяки цим інвестиціям підприємство постійно модернізується. На ньому змонтовано найновіше обладнання. І на заміну старим сортам прийшла лінійка із 7 сортів. Преміум, світле, 1715, золотий Лео, міцне, темне і портер.
Цього року львівське пиво вкотре довело свою неперевершеність. На всеукраїнському святі пива золоті медалі цього престижного форуму отримали марки «Преміум» та «1715». А львівське світле було визнано найкращим пивом цього типу в Україні і отримало кубок гран-прі.